Історія співпраці України і ООН почалася практично з моменту набиття незалежності. За ці роки Україна взяла участь більше ніж у півсотні миротворчих та гуманітарних проєктах під егідою тієї міжнародної організації. До однієї з таких місій долучилася і героїня нашої наступної е, відеоматеріалу Інна Підгайна. Останній рік жінка провела в Кенії, одній з країн, що розвиваються невідомі хвороби, постійна нестача харчів та малоосвіченість населення. Лише на великий перелік проблем, які українські місіонери допомагають долати місцевому населенню. Волонтери розгорнули свою діяльність біля міста Підгале. Вони збирають навколо себе дітей сиріт, створюють лікарняні кабінети у наметах, навчають бажаючих державним мовам суахіллі та англійській. І що найголовніше, займаються продовольчим забезпеченням всіх, хто цього потребує. За час роботи в Кенії дівчина три рази хворіла на малярію. А менш шкідливі захворювання навіть нарахувала. Перші дні перебування в чужій країні згадує з острахом. Я просто за всім наблюдала. Я не могла сказати ні слова, я просто ходила і наблюдала. Вот шокуючого – це… Все-таки б'є людей, і, звісно, для них біле це екзотіка, і ти не можеш навіть спокійно пройти... по улицям, тому що хтось тобі хоче або хтось то хоче тобі щось сказати, хтось то просто тебе потрогать. З часом страх минувся та бажання допомагати залишилось. Через велику смертність дорослого населення в Кенії тисячі безпритульних дітей сиріт. Більшість навіть не вміє читати. І Соломіць змусити їх, місіонери не можуть. Деякі діти просто тікають від волонтерів. Та попри всі гораздо Інна закохалася у цю країну. Коли я виїжджала вже из Кенії, на таможні стояла з собою луки в принципі, оружие. Но меня його пропустили тільки по той причине, что Вау, вы настолько любите Кении, що хочете на Україні показати наші луки, вони вот дуже відкритий народ. і всі тебе чомусь Я это очень я люблю. Саме тому у найближчий час Іна збирається знов повернутися до Кенії. Жінка усвідомлює, що всі проблеми вирішити одразу не зможе, але шлях долає той, хто йде. Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.